Вітаю всіх, хто щойно приєднався до нас. Ви дивитесь новини у студії Анастасія Чичко. І спочатку коротко про головні події дня. Кандидати в президенти Володимир Зеленський і Петро Порошенко пройшли тести на вміст алкоголю і наркотичних речовин в організмі. 45 заяв від багатодітних батьків на грошову допомогу сьогодні зареєстрували в Тернопільському управлінні соцполітики. Як написати таку заяву, дізнавались кореспонденти новин. 10 спортсменів з Тернопільщини, які сьогодні показали кращі результати на чемпіонаті області з вільної боротьби, поїдуть на чемпіонат України. Не виконав своєї ж умови, так речник штабу Петра Порошенка Олег Медведєв прокоментував здачу аналізів Володимиром Зеленським. Зокрема, говорить, Порошенко здав усі біологічні матеріали відповідно до медичних протоколів, зокрема і для кількох різних лабораторій. Тож і Зеленський має здати на експертизу, зокрема, волосся, а не лише кров. Якщо Зеленський сам запропонував цю історію з аналізами, сам же поставив її на порядок денний, то він має здавати аналізи так, не понарошку, а всерйоз. І не вибірково, а зробити все, що належить за медичним протоколом для того, щоб остаточно дослідити питання про алкогольну і наркотичну залежність. Представниця прес-служби штабу Зеленського Ольга Руденко телефоном повідомила. Сказати точно, який саме аналіз здавав Володимир Зеленський, не може. Ось що каже про заклик штабу Порошенка щодо повторних аналізів. Чекала сама на відповідь, чи будемо здавати аналіз, чи ні. Ну, ще наразі невідомо. Кандидати на посаду президента Володимир Зеленський і Петро Порошенко сьогодні пройшли тест на вміст алкоголю і наркотичних речовин в організмі. Це була одна з вимог Зеленського для участі в дебатах перед другим туром виборів. Що показали дослідження, з'ясовували наші київські колеги. Сьома ранку до приватної клініки «Євролаб» вишукувалася черга журналістів. О 8:00 тут має здавати аналізи на вміст алкоголю та наркотиків у крові кандидат у президенти України Володимир Зеленський. Приїздить до клініки на 20 хвилин раніше, ніж планували. За ним рушають журналісти. У клініці медики беруть у кандидата аналіз крові. Я живий, здоровий. Після процедури зупиняється на розмову з журналістами. Здав кров. Все, що потрібно було. Всю кров з мене викачали. Але, слава Богу, в мене її ще багато. Всього у клініці Зеленський пробув хвилин 15. Результати пообіцяв оприлюднити за 3 дні. За годину здавати аналізи приходить Петро Порошенко. Він перевіряв організм на вміст алкоголю та наркотиків у медпункті спорткомплексу «Олімпійський». Після того, як медики взяли у нього на аналіз волосся, кров та сечу, Порошенко вийшов до журналістів. Каже, очікував сьогодні тут побачити і Зеленського. Я сьогодні на стадіоні, я так розумію, Володимира Олександровича не було. Я прийшов, тебе нема. Після його виступу оголосити результати експрес-тесту вийшов головний лікар Київської наркологічної лікарні Володимир Ярий. Жодної психоактивної речовини знайдено не було. І більш тривалий термін займає процедура обстеження волосся разом з волосяним фолікулом. За попередньою інформацією, ця процедура може тривати навіть до 2 тижнів. Проводили аналізи в Олімпійському 4 медпрацівники. По одному з приватної клініки «Борис», клініки «Медіком», лікарні швидкої допомоги та наркологічної лікарні Києва. Використовували кілька способів виявлення психоактивних речовин в організмі. Роксолана Бочай, Дар'я Коваль, Дмитро Панов, Сергій Новіченко, Олександр Тимінський та Валентин Грінберг. Новини. П'ять багатодітних батьків в Тернополі сьогодні написали заяви, щоб отримати грошову допомогу. Це 1700 гривень, які уряд щомісячно виплачуватиме тим, у кого є третя дитина, якій ще не виповнилося 6 років. Про це сьогодні повідомила начальниця відділу управління соцполітики Уляна Микитюк. Як написати заяву на таку допомогу, знає Богдана Сарабун. Це Тернопільське управління соцполітики. О 10-й годині тут в черзі 7 людей. 4 з них заповнюють заяви. Серед них багатодітна тернополянка Юлія Поправка. У неї 3 дітей. Прийшла, щоб отримати щомісячну грошову допомогу для наймолодшого сина Якова, якому ще не виповнилося року.
Тому що зараз такий час важкий і треба користати будь-яку можливість, щоб якось допомогти, тому що старший школяр, є різні секції, цей, наприклад, багато памперсів використовує. Ну і так вже хочеться йому якогось щось смачненького поїсти, вже такий вік, прикорм вводити. Тобто всі ці речі вони вимагають багато розходів. Спеціаліст відділу прийому громадян Наталія Плесюк розповідає, які документи потрібно принести, щоб отримати грошову допомогу. Посвідчення багатодітна сім'я, відповідно, приносять батьки, свідоцтво про народження, ідентифікаційні коди заявника, паспорт, код мати з собою. Начальниця відділу прийому громадян Тернопільського управління соцполітики Уляна Микитюк розповідає, скільки заяв написали в Тернополі з 1 квітня. На сьогоднішній день, станом на 5 квітня, ми прийняли вже близько 250 заяв на звернення цієї допомоги. На Тернопільщині за цей тиждень написали близько тисячі заяв, повідомив директор департаменту соцзахисту населення облдержадміністрації Вадим Боярський. За його словами, в день з кожного району надходить близько 30 заяв. Наразі подати заяву можна лише особисто, прийшовши до місцевого департаменту. Кошти перераховуватимуть на банківську картку або через Укрпошту. Якщо родина подає, багатодітна сім'я з тими критеріями, що я назвав, подає, звертається за цією соціальною допомогою, то і буде звернення включно травень, тобто до 1 червня, то допомога буде призначена ще з 1 квітня. Вже якщо буде звернення в червні, то вона буде призначатися з місяця звернення. І є ще такий нюанс, що якщо народжується, наприклад, одна дитина в сім'ї і народжується двійня в сім'ї, і це вже стає багатодітна сім'я, то виплачується 1700 гривень на кожну дитину, і другу, і третю дитину. Богдана Сарабун, Юрій Багрій, новини. Загалом за цей тиждень такі заяви написали 250 багатодітних батьків. Заступник директора департаменту соцзахисту облдержадміністрації Олег Воронка повідомив, що в Тернопільській області є 8708 багатодітних сімей, з них 4000 мають дітей до 6 років. Про надання такої допомоги йдеться у постанові Кабінету міністрів України від 13 березня 2019 року. Набрала чинності постанова 1 квітня цього року. Травмований водій, який вчора близько 23-ї години потрапив у дорожньо-транспортну пригоду на вулиці Миколинецькій в Тернополі, у стані середнього ступеня важкості. Він зараз знаходиться у відділенні екстреної медичної допомоги, повідомила завідувач цього відділення Марина Вінічук. Детальніше в сюжеті. Це лікарня швидкої допомоги, у яку доставили водія. Пацієнт доставлений 4 квітня о 23:35 бригадою екстреної медичної допомоги, обстежений, госпіталізований у відділення екстреної медичної допомоги з діагнозом закрита травма грудної клітки, забій грудної клітки та забій також грудного відділу хребта. Загальний стан середнього ступеня важкості, проводиться до обстеження пацієнта. Ми знаходимося на вулиці Миколинецька, 29А. Водій автомобіля Mercedes-Benz, не поршись з керуванням, в'їхав у пору бікборда. Наслідок чого загинула пасажирка. На момент аварії в автівці перебувала 36-річна дружина водія, повідомив речник Нацполіції Сергій Крата. Внаслідок цієї дорожньо-транспортної пригоди пасажирка автомобіля, це дружина водія, який був за кермом, загинула на місці події, отримавши травми, несумісні з життям. Водій наразі перебуває на лікуванні у лікарні, його життю та здоров'ю нічого не загрожує. За даним фактом, поліцейські порушили кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України для з'ясування всіх обставин цієї дорожньо-транспортної пригоди. Попередньо взято кров водія на вміст алкоголю та нарковмісних речовин. Богдан Буденчук, Андрій Бодак. Новини. 6 мішків тари після незаконного збору березового соку в парку Загребелля Тернополя зібрали працівники комунального підприємства «Міськшляхрембуд», яке обслуговує територію. Про це сьогодні повідомив телефоном начальник відділу технагляду Тернопільської міськради Олег Вітик. Зараз він не у місті, тому коментувати на камеру не може. Купили хлопці садовий вар, і два працівники з Міськшляхрембуду з мішками почали прибирати і замащувати оці всі просверлені місця, де сік незаконно виточували.
3 квітня Державна екологічна інспекція в Тернопільській області винесла припис відділу технагляду Тернопільської міськради. Його працівники мали ліквідувати незаконний збір березового соку, який виявили під час рейду екологічна і муніципальна інспекція 2 квітня. Старший держінспектор з охорони навколишнього середовища Михайло Онищук повідомив, що 15 квітня перевірятимуть виконання припису. Десять спортсменів з Тернопільщини, які сьогодні показали кращі результати на чемпіонаті області з вільної боротьби серед кадетів, поїдуть на чемпіонат України. Він відбудеться з 15 до 19 квітня у Бахмуті на Донеччині. В обласних змаганнях взяли участь понад 50 спортсменів. Це юнаки від 2002 до 2004 років народження з усіх районів Тернопільщини, окрім Підволочиського. Змагалися у 7 вагових категоріях. Чемпіонат пройшов у спортивному комплексі дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 в Тернополі. Більше у сюжеті. Це Андрій Антонюк з Борщова, який сьогодні здобув перемогу і виборов участь в чемпіонаті України. Змагався у ваговій категорії 60 кілограм. 11 років займається вільною боротьбою. Був переможцем обласного чемпіонату, учасником чемпіонатів України та міжнародних змагань. Боровся перша сутичка з хлопчиком з Баража. Виграв нього. Ну, дуже було складно, так. Виграв швидко. Андрій Антонюк каже, у вільну боротьбу його привів батько Руслан, який його тренує. Ми тренуємо в Борщівській спортивній школі. Привезли сюди 7 чоловік на відбіркову область. Найперше це треба завжди перед всіма змаганнями, перед тренуванням гарно сильно розминатися, бо того, що це травматичний вид спорту і бажано, щоб були приміщення теплі, бо коли холодні, то організм не розігрітий, то всякі можуть бути випадки. Умови нам тут підходять. Артур Баран з Теребовлі 7 років у вільній боротьбі. За результатами чемпіонату області також увійшов у збірну Тернопільщини, яка поїде на чемпіонат України. Змагався у ваговій категорії 71 кілограм. Приїхав на область боротися, суперник був достойний. Але так переміг. Знаєш, суперник з Тернополя настроював себе психологічно на перемогу, хочу їхати на Україну здобувати медаль. Минулого року той теж на області став першим. Це Володимир Жирій, учасник змагань, родом з Івано-Франківська, вихованець Тернопільської дитячо-юнацької спортивної школи номер 1. Тренує Жирій Олег Євгенович, мій дядько. Займаюся вільною боротьбою, вона мені дуже подобається як вид спорту. Нема бойових прийомів, захватів бойових. Один одного всі поважають. Як ви, може, замітили, як виходимо, ми жмемо руки. Єдина дівчина, яка змагалася на чемпіонаті області – 14-річна Вероніка Кондратенко. У категорії 43 кілограми перемогла спортсмена з Борщова і поїде на чемпіонат України. Вероніка пригадує, як у 2017-му виборола третє місце на чемпіонаті Європи з вільної боротьби. Було важко і не перемогла. Спочатку вигравала, потім програла. Я була ще тоді не дуже... як досвідченою, що в цьому плані. Мене сюди привів тато, тому що він почав тренувати і я почала ходити також. Участь у змаганнях взяв минулорічний переможець чемпіонату України тернополянин Юрій Беліченко. За участь в чемпіонаті України, який пройде в Бахмуті, не змагався, оскільки там боротимуться спортсмени віком від 2002 до 2004 років народження. Він візьме участь в чемпіонаті України серед спортсменів 2005 року народження, який у травні пройде в Запоріжжі. Сьогодні мав 3 сутички. 2 сутички були з борцями з Борщова, теж дуже хороші хлопці, дуже гарно борються. І одна була з борцем з Баража. 2 сутички виграв, одну останню програв. Ну, боротьба, я хотів, бо це, по-перше, характер, щоб міг за себе постояти. Учасників чемпіонату оцінювали 10 суддів. Це головний суддя Сергій Цимбал. Судиться по міжнародних правилах UVV. Це міжнародна організація, об'єднана борцівська асоціація. У нас судді кваліфіковані, всі тренера судять, в принципі, ну не своїх учнів, а нейтральні судді, які виявляють найкращих чемпіонів наших змагань. Ірина Терлюк, Оксана Галіяш, новини.
Чемпіонат області з вільної боротьби проводять вчетверте. На чемпіонат України з вільної боротьби з Тернопільщини, окрім Артура Барана, Андрія Антонюка, Вероніки Кондратенка, поїдуть ще семеро спортсменів. Це чотири спортсмени зі Збаража: Олександр Мельник, вагова категорія 48 кілограмів, Вадим Крупський, категорія 51 кілограм, Юрій Вовк, категорія 55 кілограмів та Андрій Ткач, категорія 60 кілограмів. Також спортсмен з Борщова, який змагався у ваговій категорії 60 кілограмів, Андрій Регуш. З Борщова на чемпіонат України поїдуть Владислав Коломієць, категорія 65 кілограмів, та Максим Федаш, категорія 71 кілограм. І спортсмен з Теребовлі Олександр Завінський, вагова категорія 65 кілограмів. Переможці чемпіонату України в травні візьмуть участь у чемпіонаті Європи з вільної боротьби в Іспанії. І тернопільська команда з легкої атлетики здобула друге місце у другому турі Західноукраїнської ліги, який сьогодні відбувся у Хмельницькому. Про це нам повідомив тренер команди Віктор Антонюк. За його словами, перше місце у команди з Хмельницького, третє в Івано-Франківської команди. Загалом участь у змаганнях сьогодні взяли шестеро команд з Вінниці, Луцька, Ужгорода, Івано-Франківська, Хмельницького і Тернополя. Було 10 учасників в команді, було 6 етапів. І за кожен етап сумували, потім підбивали підсумки кожного етапу і виводили загальне командне місце. І 7-й етап – це формула, називається така естафета, називається формула. Змагалися в метанні списа, штовханні м'яча, біг з бар'єрами, біг по координаційній драбинці, кидання в ціль, вортекс – це естафета, це метання в ціль, попадали діти. Буде наступний етап в Івано-Франківську. Ми в Тернополі взяли перше місце, в Хмельницьку – друге. В загальному поки що лідери. І як відбувалися змагання, дивіться у сюжеті наших колег з Хмельницького. Змагання з дитячої легкої атлетики ІАФ вперше пройшли 3 роки тому у Івано-Франківську, розповідає президент Федерації дитячої атлетики ІАФ у Івано-Франківській області Віталій Метешко. 3 роки назад ми вирішили спробувати цей проект, оскільки в Європі, в світі цей проект давно вже розвивається, і в Україні він набуває теж популярності. Змагання дуже цікаві, тому що це, власне, той вік, коли варто відбирати дітей, п'ятикласників, до занять, систематичних занять з легкої атлетики. Самі змагання містить кілька складових, пояснює директор міського центру по роботі з дітьми та підлітками Олексій Янчук. Програму туру включаються шість видів, які ви бачили, і також останній 7-й вид – це Формула-1. Це дуже цікава естафета з різними перешкодами, їхнім подоланням і координаційними вправами. Команда міста Хмельницький склали учні 29-ї школи. Тренер команди Вадим Харрісон каже, всі учні налаштовані на перемогу. Ми всі стараємось перемогти, тому що це є змагання, і діти настроєні на перемогу, ми готувались. Софія Салюк каже, що готуватися до змагань почала ще з початку грудня. Ми дуже багато тренувалися. І на перервах, і на уроках. Хмельничанці Валерії усіх вправи давалися легко, окрім метання м'яча. Метання м'яча, тому що там треба чим далі і чим вище, і прогнутися. Валерій Єднак, один із засновників Федерації дитячої легкої атлетики ІАФ в Україні, говорить, рисеві спорту розвиватиметься в кожному регіоні України. Є в планах федерації, щоб це було все українським. Програма була в всіх областях, і завершити в Києві, там чи на Софіївській площі, чи на Олімпійському стадіоні, щоб це все-таки був всеукраїнський турнір. Фінал змагань відбудеться 19 квітня у Івано-Франківську. Андрій Гуменний, Олександр Грушевський. Перший тур Західноукраїнської ліги відбувся 15 березня в Тернополі. Тоді наша команда здобула перше місце. Друге місце посіла команда з Луцька і третє з Вінниці. Змагалися учні 5 класів з 6 областей. Третій фінальний етап відбудеться 19 квітня в Івано-Франківську. І на цьому у мене все. Наступний випуск новин на UA Тернопіль дивіться о 20:30. До цього більше інформації шукайте на нашій Facebook-сторінці. Побачимось!